Привет, для нашего телеграм-канала, что произошло? Привет. Привет. Ну, Тесла вас сбила. А? Тесла сбила. Вот это? Да, она могла мне пропустить. Я понял. Хороший моцик, он мне всегда нравился. И хороший курьер, никогда правила не нарушал. Я их посадал. А? Я их посадал, но у меня голова. Я знаю. Хлопцы, будьте уважніше, бо на Теслах їздять тілки нехороші. Не угадав. А? Скажи за рулем. Ага. Ось оформляється ДТП. Це виновник шапка. Що ви скажете по поводу ситуації? Я скажу, що не треба їздити в третьому ряду. А тут там два ряди, поможет. А не третій. Ну так, да, два ряда, їдеш в третій. Які в третій? Ну ти в третій полосі їдеш. Тут дві полоси, де тут третя є? Дві машини їхали, ти справа їхав, за третій машиною. Ну я їхав справа, бо я в правій полосі їхав. Хлопці, тут маша телекамер, це вже буде вияснено пізніше. Ну, звісно. Добре, я усім бажаю всього найкращого. Навзаєм. Всі соблюдайте правила. Армія кур'єрів вас привітує. Все. Всім привіт. Будьте уважні, хлопці.